Дмитро Снігіро, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа» в ефірі «Львів Медіа». Говоримо про законопроект, який 25 грудня Верховна Рада зареєструвала, про зміни до законів про мобілізацію, облік, військову службу. Передбачається комплексні зміни щодо правил військового обліку, вручення повісток, проходження ВЛК, відстрочки, мобілізації, військової служби та звільнення. Одним словом, повний комплекс, як намагаються це подати народні депутати, аби змінити підхід до мобілізації в Україні. Пане Дмитре, моє шанування, мої вітання. Ну, ви знаєте, цей законопроект активно обговорюється в суспільстві. Кожен пункт розбирається, що називається, під мікроскопом. Чи правильно така увага? Вітання, кожне запрошення. Звичайно, правильно. Суспільство має розуміти, перед якими викликами їх поставили, і відповідно, що вимагає військово-політичний провід України від українського народу в моменті подальшої протидії російській агресії. Але ви знаєте, ми не будемо з вами по пунктах розбирати самий законопроект, він ще не прийнятий, але зауважу, що вже на цьому законопроекті починають піаритись деякі політичні сили. Юлія Тимошенко вирішила нагадати про свою присутність в політичному полі України, заявивши про те, ну і далі не будемо її створювати рекламу. Сумнозвісний народний депутат України Євген Шевченко, так званий розвідчик, чий він розвідчик, не зрозуміло, але позиціонує себе як співробітник ГУРМО, заявив про те, що прийняття законопроекту може вдарити по рейтингах. Уявіть собі, рейтингах Зеленського. Себто війна нікого не цікавить, головне політичні рейтинги. А тепер товариство з приводу мобілізації. 450-500 тисяч. Знаєте, цифри великі, відповідно, вони б мали налякати і налякали українське суспільство. Але загальний мобілізаційний резерв України 2,5 мільйони. Тому, відповідно, мобілізувати подібну кількість ми можемо. Міняти наших хлопців і дівчат на передовій потрібно. Потрібна ротація, потрібна відповідна зміна в тих підрозділів, поповнення особового складу. Але давайте говорити про те, що, власне, потрібна ротація підготовленими людьми. Як на мене, оті облави, які відбуваються в розважальних центрах, на вулицях Львова. Ви ж пам'ятаєте неодноразово там відео затримання ваших краян співробітниками ТЦК. І це на момент, коли, шановне товариство, у лавах Міністерства внутрішніх справ приблизно до 400 тисяч співробітників, підготовлених, мотивованих, які пройшли ВЛК, яким не треба виписувати штрафи або, відповідно, притягати до кримінальної відповідальності за відмову проходження ВЛК. 400 тисяч. Вчора начальник, очільник Нацполіції заявив про те, що наразі суспільство кидається дурнуваті тези щодо мобілізації 100 тисяч поліціянтів. Нас нараховується 120 тисяч. Ну, по-перше, згідно постанови, відповідно, Кабміну, гранична чисельність співробітників Нацполіції встановлена не 120 тисяч, а 138 тисяч. Шкода, що керівник Нацполіції не володіє даними, апелюючи до відповідної постанови номер 450 від травня місяця. Але менше з тим. Мовиться про зміщення акцентів, коли говорять, ви подивіться, дурнуваті диванні експерти говорять про мобілізацію поліціянтів. Ні, МВС, шановне товариство, підпорядковане не тільки Нацполіція, але відповідно Нацгвардія, МНС, Держприкордонслужба, Міграційна служба і ще декілька підрозділів. Загальна чисельність, ще раз підкреслю, 400 тисяч. І відповідно 100 тисяч підрозділів МВС, мотивованих людей, які вміють володіти зброєю, пройшли в медичну комісію, мобілізувати можна. Це перше. Давайте говорити про те, що за статистикою ООН, за даними, на 100 тисяч населення має бути 220 співробітників правоохоронних органів. У нас їх, враховуючи чисельність апарату МВС, більше 700. Попереду нас тричі перевищує європейські стандарти, уявіть собі. Попереду нас тільки Білорусь і Росія по чисельності співробітників правоохоронних органів. Співробітників суду в Англії і Уельсі 5 на 100 тисяч, у нас 27.
От вам де вмотивовані, підготовлені особи. Але головне, шановне товариство, є таке поняття як спецоблік. Так звані пенсіонери системи МВС. Шановна ведуча, виходять вони на пенсію у віці 45 років, правильно? Так, доволі швидкий пенсійний вік в зв'язку з... Абсолютно, 45 років – це якраз вік, який підпадає під мобілізацію. Правильно? Але дивним чином спецоблік даний для нього закриті. У нас на третьому, не другий рік війни, шановне товариство, вже кінець грудня, вже третій рік почнеться, правильно, за пару місяців. У нас не створено єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних. Чому ви закриваєте базу до так званого спецоцього обліку? А там більше 800 тисяч пенсіонерів віком до 45 років, які а. судяться з державою України за пенсії свої, які перевищують пенсії пересічних українців, правильно? Так. Які побудували за наші з вами кошти маєтки собі. А наразі, коли стоїть питання руба існування української держави, вони чомусь вирішили, що вони білі і пухнасті, і воювати за них мають виключно мешканці західних областей України, чи то відповідно невеличких сіл і містечок. 800 тисяч. 400 в системі МВС. 1 200 000. Плюс військові пенсіонери, яких 500 000. Для чого ви створюєте тоді соціальну напругу в суспільстві? Подібним чином, я вам нарахував ту кількість, яку можна мобілізувати потенційно підготовлених людей, які пройшли ВЛК, які мотивовані. Ну і по віку вони підходять, так? Як, тому що в нас до 60 років. До 60 років. Абсолютно. Чому про це ніхто не говорить? Тут, якщо ми вже згадали з вами про Нацполіцію, то в законопроекті йдеться про те, що поліція може долучатися до участі у заходах щодо мобілізації. Керівник Нацполіції це розкритикував, каже, мовляв, нам вистачає своєї роботи і роздавати повістки, ну, трошки не наша справа. Як ви на це дивитесь? А по-перше, що значить розкритикував? Я розумію, що співробітник Нацполіції – це спеціальне звання, не військове, але менше з тим. Якщо законопроект буде прийнятий, то особиста думка керівника Нацполіції нікого не цікавить. Дивися статут. Є постанова – виконуй. А це намагання перекласти відповідальність на військових. Ви знаєте, мене враження, що вся ця ситуація з 400-500 тисячами мобілізованих, можливих, потенційних. Це інформаційна атака, в першу чергу, по Залужному. Ну, відповідно, дивіться, хто може трошки аналізувати, тому, напевно, вже мало здаватися дивним, що головнокомандувач виходить на прес-конференцію і пояснює законопроект. Абсолютно. Він змучений, він прекрасно розуміє, що його ставить під удар, він змучений нарешті порушити ту мовчанку, яку він тримав 2 роки, і пояснити, що Генштаб не володіє законодавчою ініціативою, правильно? Які претензії до Генштабу? Генштаб дає кількість, причому Залужний чітко говорить, 500 тисяч – це не одномоментно. Це може бути розтягнуто на рік, але це та кількість, яка потрібна. А якщо 500 тисяч – не одномоментно? Поясніть мені, я навів вам приклад. Чому досі Україну покидають, за даними Держприкордонслужби, 6 тисяч осіб призовного віку? Давайте ж з вами, шановне товариство, з вами, шановна ведуча, помножимо на 30 днів. За місяць виїжджає 150-180 тисяч. Правильно? Призовного віку. І, напевно, тут криється момент, чому немає єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних і немає доступу до спецобліку. Бо корупційні схеми. Зараз відкупитися від призову мобілізації коштує 10 тисяч. Нескладна арифметика порахувати, якщо там навіть 5% виїжджає, профінансувавши Міністерство внутрішніх справ і, відповідно, ТЦК, то ми можемо з вами порахувати, наскільки це грубі кошти, правильно, гроші.
Ну, тут треба ще говорити про те, що в законопроєкті йдеться про військовозобов'язаних українців, які живуть за кордоном. Їх планують, ймовірно, будуть роздавати повістки в електронному форматі. Якщо вони не поновлять свої дані в ТЦК, вони позбавляться, що називається, консульської допомоги за межами України. Я, якщо чесно, не до кінця розумію, як це буде працювати, наскільки це реально, і чи це не спричинить того, що українці будуть масово відмовлятися від свого громадянства. З однієї сторони, ми говоримо про те, як повертати українців додому, з іншої сторони, прекрасно розуміємо, що українцям і свій дім вже захищати, але чи такі дії, на вашу думку, не можуть мати, що називається, дуже такого негативного результату? А він вже має негативний результат. Заява, власне, міністра внутрішніх справ ФРН, який сказав, що Німеччина не буде видавати українців. Ви пам'ятаєте заяву спочатку міністра оборони Умєрова про те, що причому в Білд? А Білд, я нагадаю, це Юліан Репкін, шеф-редактор, який тричі за місяць поширював дезінформацію щодо подій на фронті. Поясніть мені, що це за невибірковість в моменті власне інтерв'ю для відверто, ну скажімо, жовтої преси? І фейкової. Фейкової. Ну давайте, ну нарешті, називати речі своїми іменами. А до речі, ви знаєте, товариство, що Рибки указом президента України нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеню за популяризацію України. А популяризація України, вибачте, я трохи відволікуся, це останні повідомлення, що українські військові залишили населений пункт Степове. Ця інформація абсолютно не відповідає дійсності. Але повертаючись до вашого запитання. Дискредитація України на міжнародній арені вже відбулася. Вже є чіткі заяви західних партнерів про те, що цього не буде. Не буде видачі. Немає підстав законних. Це порушення прав людини. Уявіть собі зараз обсяг заяв до Європейського суду з прав людини проти держави України. Та ми захлинемося від них. Взагалі Умєров, взагалі хоч міркує про це. Хто йому про... Друге ваше запитання. Будуть роздавати електронні повістки. Після заяви міністра оборони. Другої вже. Першу спростували Міністерство внутрішніх справ Німеччини. Другу заяву щодо роздачі електронних повісток виходить і спростовує міністр цифрової політики Федоров. Поясніть, ну тут, знаєте, в мене так само, тільки матючня в голові. Це неузгодженість дій. Міністр оборони. Його заяви спростовують інший представник Кабінету міністрів. Але головне, ви знаєте, коли мені телефонують з Європи, наші громадяни говорять, а які картки вони заблокують? Я офіційно працевлаштований, в мене картка йде на рахування на місцеву банківську карту. Ви ідіоти, ви хоча б це розумієте, коли ви виходите з подібними пропозиціями. Ви заблокуєте можливість отримання грошових переказів членам родин, а це валютні надходження в Україну, причому досить серйозні для підтримки економічної складової в моменті відбиття російської агресії. Бо зарплатня наших заробітчан, ну там мільярди йдуть в Україну, правильно? Це фактично пряма інвестиція. Ви що, стріляєте собі в ногу? В той час, коли ми повністю залежимо від фінансової допомоги з боку країн Заходу, і лунають вже заяви міністра фінансів, якщо ми не отримаємо макроеконому, то перерахунку пенсій не буде. Це відповідна дурість чи відвертий саботаж проти України? Ну, складно тут сказати. Пане Дмитрий... Та не складно. Давайте нарешті вже відкинемо езопову мову, дипломатичні, знаєте, реверанси і називати речі своїми іменами. Не складно. Так, це на вашу не професіоналізм, не компетентність, не фаховість.
Ну, тоді очевидно, ви вже відповіли на моє запитання. Але давайте ще поговоримо про законодавчі норми, які активно обговорює суспільство. Ви вже згадали, так, про обмеження рахунків. Зокрема, військовозобов'язані та резервісти, які не виконали умов за повідомленнями керівника ТЦК, вносяться до такого собі реєстру боржників, і до них будуть накладатися тимчасові обмеження. Зокрема, блокуватимуть рахунки, обмежуватимуть у керуванні авто та наданні пільг. Омбудсмен України, повноважний з прав людини, пан Лубінець це розкритикував, каже, це порушення конституційних прав громадян України з однієї сторони, а з іншої сторони на це відреагували і військові, які кажуть, проте наші права теж порушуються, бо нас треба замінити, ми 2 роки безвилазно. Ви знаєте, от коли лунають, я все ж таки, стоїть, я ще раз підкреслю, товариство, стоїть руба питання існування самої української держави. І говорити про порушення прав, ну якщо він ухилянт, то він порушує, по-перше, свої конституційні права, правильно? Святий обов'язок. Конституція записано чітко. Захист держави є обов'язком кожного громадянина України. Так спочатку ти виконай обов'язок, а потім заявляй про порушення прав. Ти не виконав своїх прав чи то обов'язків перед державою. Правильно? Чому держава має виконувати свої обов'язки, якщо ти нехтуєш своїми основними? От де краєугольний камінчик, правильно? Тобто ми говоримо про порушення прав людей, які категорично відмовляються виконувати свої обов'язки перед цією державою. Пане Дмитре, ще один нюанс, давайте обговоримо про те, що є ідея мобілізувати інвалідів 3-ї групи. Це можуть бути люди без ноги, без руки, без ока, тобто без якоїсь кінцівки. Це різні захворювання, але є дискусії на цю тему. З однієї сторони, ці люди можуть бути ефективні, що називається, в тилових частинах, з іншої сторони, не всі, давайте говорити чесно, особи з інвалідністю в Україні отримали посвідчення інваліда через стан здоров'я. Його можна купити, і це теж факт. Так. Але давайте говорити про те, що це інформаційна атака по Залужному. Хто запустив це гуття? Безугла. Правильно сказав, що та які претензії? Це ж, от бачите, це от зауваження Залужного до відповідних пунктів законопроекту. Удар. Що чому Залужний був змушений вийти і констатувати? Є або придатний до служби, або непридатний. Частково придатний. Такого поняття немає. Це нонсенс. Це юридичне ноу-хау української сторони, яке дає можливість тих оцірих корупційних схем, про які ви говорите. І позиція Залужного цілком зрозуміла. Він говорить, я не наділений законодавчою ініціативою, щоб вносити подібні пропозиції. Які претензії до мене? Причому я маю відповідати 3-я група, 2-га група? Є відповідна постанова, правильно? І є. А я як відповідна Генштаб вношу пропозиції щодо необхідної кількості вояків, снарядів, військового спорядження. Я доніс вам інформацію. Яким чином ви будете проводити мобілізацію, це ваші проблеми. Причому тут Залужне? От основне, тобто товариство, я не намагаюся, знаєте, створити імідж навколо Залужного, але коли так недолуго атакують, навіть не в змозі організувати нормальну інформаційну кампанію. Оце знову говорить про непрофесіоналізм. З приводу 3-ї групи, дивіться, шановне товариство. Я спілкувався з ізраїльськими колегами. У них навіть в моменті оборони держави задіяні люди з синдромом Дауна. Причому їм довіряють розшифровку аерофотозйомки. Виявляється, людина з синдромом Дауна може побачити ті дрібниці, сфокусуватися на тих дрібницях, які не бачить звичайна людина. Ефективність їх роботи просто колосальна. Але це індивідуальний підхід. У нас є такий індивідуальний підхід. У нас, напевно, працюють військові психологи. У нас створені тести, де враховуються особливості психофізіологічного стану кожної людини, де він краще може бути задіяний в питаннях оборони. У нас пенсіонерів кидають в якості штурмовиків. Тому про яке ефективне використання інвалідів
третьої групи без ока, я не здивуюся, якщо його в снайпери запишуть. Без ока. На жаль, мені приходить повідомлення, каже, я пенсіонер за віком, у мене видалили пухлину ракову на нирках і мене мобілізували. Я яким чином? ВЛК просто пронехтувала. Розумієте? Даними, фактичними даними медичної комісії. Людина все зараз виконує свій святий обов'язок. Пане Дмитре, але якщо говорити про цей законопроект, окрім того, що йдеться, як ви вже сказали, про атаку на Генштаб та генерала Залужного, мені здається, що цей законопроект дуже сильно вніс розбрат суспільства. Його вже так перекрутили. Вже зробили ворогів, що називається, серед своїх. Так оце і була основна задумка. Розумієте? Недолугість. Хотіли атакувати по Залужному вдарити, а полетіла бумерангом по відповідно представникам самої влади. І головне, шановне товариство, мені не зрозуміло, хто дезінформує першу посадову особу, коли він виходить на прес-конференції і говорить, що для проведення мобілізації 400-500 тисяч українців потрібно 500 мільярдів гривень. Давайте порахуємо, скільки це. 12 мільярдів доларів приблизно, так? Ну, в залежності від курсу, трохи більше. Так от, шановне товариство, за даними Forbes, аналогічні мобілізаційні заходи Російської Федерації, аналогічні, мають коштувати російському бюджетові 7,5 мільярдів. А у нас чомусь на 5 мільярдів доларів більше. Чому? Ми можемо сказати, що в нас краще обладнання, в нас краще харчування в армії, краще екіпірування, але не настільки. Не плутайте забезпечення. Але і це теж правда. Дякую, що підкреслила. Так, от про це варто говорити. Тобто хтось підставив президента намагання заробити навіть на мобілізації. Пане Дмитре, ще якщо так можна коротко підсумувати, ми обговорюємо законопроект. Очевидно, він має пройти перше читання, друге читання, підписаний головою Верховної Ради, потім президентом, і, напевно, вже в президентському кабінеті буде, ну, напевно, інший текст. Напевно, я сподіваюся. Тим більше, що гарант вже заявив про те, що він ніколи не підпише положення щодо мобілізації жінок. Правильно? Так. Це великий плюс. Бо знов-таки дурнуваті ініціативи дурнуватої безуглої могли спричинити декілька критичних явищ для України в цілому. Уявіть собі мобілізація жінок. Відповідно, жінки, щоб почали виїжджати за кордон, правильно? Причому разом зі своїми дітьми. Так. А це втрата цілого покоління. Старіння української нації. Нас вже виїхало 6 мільйонів українців. Це удар, це колосальна демографічна криза. Хто-небудь закриє рота цій безуглі? На кого вона працює? Комітет національної безпеки і оборони. Перше питання – демографічна криза. Друге – наявність кваліфікованої робочої сили. У нас вже проблема. Ті 6 мільйонів, які виїхали, вже збитки бюджету, за даними власне економістів, американських, 40, перепрошую, мільярдів доларів, 40 для економіки, а ще виїдуть жінки разом з генофондом. Хто буде відновлювати цю країну? І ця істота, вибачте, я не побоюся цього слова, виходить і такі турнуваті речі дає на загал. Фактично розколюючи українське суспільство і вносячи елемент страху і зневіри. Скільки це може продовжуватися? Так, на жаль, у мене немає відповіді на ваше запитання. Ну, у мене теж, на жаль. Пане Дмитре, я вам дякую за те, що ви знайшли час. Ми поговорили, проаналізували тригерні положення законопроекту про мобілізацію. Нагадаю, це лише законопроект. Очікуємо, що називається, хоча б законопроекту, який буде винесено на розгляд у другому читанні. Дмитро Снігіров, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа», був в ефірі «Львів Медіа». Пане Дмитре, моє шанування та дякую за професіоналізм. Дякую за запрошення. Тримаємо стрій. Це буде Україна.